Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «Ста раба». Ця пісня така весела, весільна. Вона не важка. Підібрав її на слух. Граю на чотирьох акордах. А, М, Е, С, Г. Ну, тяжкого нічого тут немає. Розбір буде такий хіба коротенький. Стара баба, як коліра, а ще хоче коліра. Старий дідо, як пеньок, а ще хоче до дівок. Ой, біда, а я баба молода. Ой, біда, а я баба молода. Що стосовно басів, то все. На цьому будемо закінчувати. Більше нічого не розповім вам на тему цієї пісні. Слава Україні! Героям нашим слава! Ну і до зустрічі! Дякую!